Усім привіт! Це «Лінія фронту», спільний проект телеканалу «Ми Україна» та військового телебачення України. В студії я Олександр Візгін. Та... І Костянтин Лінчевський, відповідно, я. Все як і було, і як і є. Наша перша рубрика, «Лента за лентою». Поїхали! Цього разу запропонуємо вам топ-4 такої, знаєте, тваринно-технічної підбірки яскравих відео. Перше відео, воно таке достатньо знакове, гучне. Що мається на увазі? Німецькі БМП «Мардер» вже в Україні. Ось ви бачите. Зараз побачите, як міністр оборони Резніков особисто проїхався на цьому броневику. І як зазначив в Твіттер, «Мардер» – це чудовий приклад німецької якості. І додав, що з нетерпінням чекає швидкого приручення леопардів, бо, цитую, «мені подобається, як вони ревуть». Як бачимо, ревуть «Мардери», ревуть леопарди, слідом за ними ревуть пропагандистські російські ЗМІ. Ну, коротше, всі ревуть і занавіс. Я додам, що ще це було тоді ж, коли міністр оборони також особисто обкатав і британські челенджери, і американські БТР «Страйкер». Тобто всі вони вже в Україні. Ну, можливо, не всі з тих, що мають бути, але вся ця техніка вже є, і українські військові продовжують на ній навчатися вже тут. І я сподіваюся, і певен в тому, що незабаром використають їх і на передовій проти нашого ворога. А про те, як ворог нищать спецпризначенці Альфи СБУ в наступному нашому відео. Тут ми бачимо ліквідацію зенітно-ракетного комплексу ТОР-М2 за допомогою безпілотника. Це відео нам показала безпосередньо Служба безпеки України. І тут ми можемо бачити, яким чином все це відбувається. Тобто ТОР, цей зенітно-ракетний комплекс ТОР, він призначений, власне, для прикриття військ. Там в нього десь близько 10 чи 12 кілометрів за дальністю він може знищувати повітряні цілі до 10 за висотою. Там в різних джерелах різняться ці ТТХ, але вони приблизно ті. Тобто він мав би захищати війська від подібних ударів, але насправді не може захистити навіть себе. Так, його вразило те, що мав би вразити він. Так, і я додам ще, що пізніше підтвердило, що це саме ті безпілотники РМ-2, на які збирали гроші від українців та інших небайдужих людей, наші волонтери. І ось ми бачимо, як вони працюють на фронті. Ну, а я також додам, що ось ці світлини, які ви щойно бачили, ТОРа, я маю на увазі, його оціночна вартість $25 мільйонів. Цим багато що сказано. Далі йдемо. Вибух. Дуже потужний вибух в посадці з окупантами. Ну, принаймні пишуть, що це був приліт УР-77 «Метеорит». Зараз побачите на екранах. І як жартував оглядач, військовий оглядач Ігор Левін, був то заряд УР-77 чи керована бомба «Джейдам». Ось цей вибух, і там ще така потужна вибухова хвиля. Окупанти в тій посадці, пише він, перетворились з 3D на 2D, тобто... Ну... Стали пласкими, коротше кажучи. Ну, я, наскільки можу судити, це був саме цей протимінний заряд від УР-77, його ще в народі називають «Гринич», за дуже характерну форму, чи, як сказати, вигляд його пострілу, коли летить така ракета, а за нею тягнеться величезний такий шлейф з вибухівкою. Воно потім падає, вибухає і робить прохід у мінному полі, але так само він... може знищувати не тільки міни, а все інше. Саме так. Зауважимо, що перш за все завдання ось цієї техніки – це робити коридори в мінних полях завширшки 6 метрів, довжиною 90 метрів, як правило. Далі. Далі у нас про те, що як до українських військових прагнуть не тільки всі нормальні люди, а й тварини. В мережі з'явилося відео бобра, який він просто не хотів полишати окоп українських оборонців. Ось його за хвіст витягли, але він настирло повертається назад, бо йому там подобається. Попри те, що зазвичай тварини дикі бояться людей,
людей, а от українських військових бобри, виявляється, не бояться і хочуть бути з ними поруч, бо, напевно, відчувають безпеку. Ну, а я також додам оцю новину, якщо пам'ятаєте, від січня була ця новина. Голова Рівненської ОВА розповідав, що бобри, знов-таки, там перерили дуже багато всього на українсько-білоруському кордоні. Допомагали будувати фортифікаційні споруди. Ось що буває, кажу, коли бойовий комар кусає бобра, тоді в нас виходять бойові бобри. Так, що, далі на карту? Так, точно. Пішли. Територія війни. Кажу, якщо раніше над картою склонялись, то у 21 столітті до карти йде старший лейтенант Візгін. Прийшов. Будь ласка, сер. Отже, карта. Сподіваюсь, ми її зараз побачимо. Це у нас загальний вигляд. І ми традиційно наближаємо свій погляд до сходу України, адже всі основні події відбуваються там. Єдине, що за останні дні зведення Генерального штабу фіксують, ну, я б так сказав, дещо звуження географії ворожого наступу. Якщо раніше ми говорили, що він відбувається від півночі Харківщини і до, ну, так прийнято казати, заходу Донеччини, мається на увазі вугледар, то тепер ця ділянка звузилася. Йдеться в зведеннях про зазвичай 4 напрямки. Це Лиманський, мається на увазі відтинок між Сватовим на півночі і Кремінною на півдні. Це, зокрема, Білогорівка, де традиційно точаться запеклі бої. Далі йде Бахмутський напрямок. Ось ми бачимо знову ж таки на карті напівоточений Бахмут, де йдуть дуже кровопролитні сутички бойові, але і при цьому вчора, якщо я не помиляюсь, було повідомлення про те, що ворог навіть має частковий успіх в межах міста. Що мається під частковим успіхом, звісно ж, ніхто не деталізує, але підкреслено, що українські оборонці продовжують тримати місто і продовжують утилізувати російську живу силу. Я нагадаю, що здебільшого саме в піших порядках вороги наступають, ті самі вагнерівці, і не тільки вони. І за словами заступниці міністра оборони України Ганни Малєр, часом співвідношення втрат доходить до 10 до 1 на нашу користь. Тобто на одного загиблого нашого оборонця припадає 10 ворогів. Тут ми зараз побачимо, як українські військові точним артилерійським пострілом знищили склад боєкомплекту противника. Ось він так палає. Наскільки ворог не намагався заховати його поблизу житлових кварталів, ну, які колись були житловими, ми розуміємо, що зараз жити там, в принципі, неможливо. Але наші розвідники його зафіксували, а артилеристи знищили. Ну, я від себе додам, наскільки я не помиляюсь, в наших хлопців і дівчат були невеликі тактичні успіхи біля Хромового, там трохи відвойована дорога. Саме там проходила одна з небагатьох доріг, таких вже сільських, не надто асфальтованих, якими користувалися українські оборонці для постачання, для вивезення поранених, для заводу резервів. І повідомляється, що трошки потіснили ворога від цієї дороги і стало дещо легше. Щодо того, що звузилася ділянка фронту, на якій ворог веде наступ, я нагадаю, що це дуже схоже на бахмутську ситуацію у нас в Авдіївці, де також ворог намагається оточити місто, де завдає потужних артилерійських вражень і авіаційних ударів по місту. Здебільшого по житлових кварталах, знову ж таки. В Авдіївці останніми днями попереджали про те, що буде вимкнений мобільний зв'язок і має бути виведені комунальні служби. Тобто місто дуже в важкій ситуації. Ворог намагається оточити його, зокрема, з півдня, з районів Опитне та Водяне, як кажуть місцеві, на перший склад чомусь зроблять наголос вони. Але за повідомленнями, наразі успіху ворог там немає. І також активні бойові дії відбуваються в районі Мар'їнки. Тобто на Вугледарі за тище з півночі на Куп'янську теж. Це не означає, що ситуація стала легшою. Ну, в якомусь сенсі так, але це означає, що ворогу не вистачає його ресурсів, що він концентрує свою активність на меншій кількості напрямків. Але маємо розуміти, що
можливий прорив нашої оборони навіть на одному напрямку, він загрожує катастрофічними наслідками, може загрожувати. Тому недооцінювати ситуацію не можна ніяк, але те, що ворог втрачає свій наступальний потенціал, це факт. І, власне, про наш наступальний чи контрнаступальний потенціал ми багато кажемо про те, що не ми, а й ми, і інші, навіть посадовці, в тому числі міністр оборони Олексій Резніков повідомляв про те, коли і як, можливо, дуже в загальних рисах почнеться український контрнаступ. І, звісно, що одним з напрямків, розцінюється південний напрямок. І ось, про південний напрямок ми якраз поговоримо так. З Наталією Гуменюк, вона начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Пані Наталю, вітаємо вас. Добрий день. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Героям слава. Пані Наталю, дуже хочеться, як кажуть, з перших вуст, тобто від вас, дізнатись про те, що відбувається, що відбувалось на Півдні. Ну, скажімо, там сьогодні, вчора, позавчора, так? Якщо можна, ось дуже хотілося б знати, що буде відбуватися завтра, але навряд чи. Ну, це в ідеалі, Будь ласка. В загальних рисах, так, ми можемо сказати, що ситуацію тримаємо під контролем. Сили оборони продовжують контрбатарейне протистояння, і ця робота досить результативна. Зокрема, по Кінбурнській косі ми працювали досить потужно, і наразі спостерігається зменшення, критичне зменшення обстрілів звідти. За ось ці дні, що ви перелічили, лише одна спроба нанесення удару і по акваторії Дніпробузького лиману. Саме тому, що підтягувати на західну частину коси ворог вже не наважується ані артилерійське озброєння, ані висилати туди свої підрозділи, оскільки там наша робота потужна, вогневий контроль встановлено, і вони не можуть звідти повернутися. Тобто в них це бажається білет в кінець такий. І вони зараз перегруповуються ближче до материкової частини. Тобто таким чином ми спостерігаємо, що вони свої підрозділи переформатовують, перенаправляють і так скупчують на тих напрямках, які все ж таки тяжіють до Кримського. Там проводяться потужні оборонні роботи, інженерні споруди укріплюються, і вони намагаються перевірити на міцність наступні рубежі оборони. Тобто вони усвідомлюють, що вони їм будуть найближчим часом потрібні. Те, що ми вражаємо їх бойовий потенціал, зокрема пункти боєпостачання, це, як правило, відбувається в кількості обстрілів. Тобто сьогодні ми вже можемо констатувати, що за три минулі доби кількість обстрілів зменшилась майже в три рази. Якщо раніше ми говорили про 90-100 обстрілів за добу, сьогодні ми фіксуємо 30-40 обстрілів. Але спостерігаємо зміну тактики ворога. Вони почали більш інтенсивно застосовувати на нашому напрямку керовані авіаційні бомби. Це запуск з літаків, вони за допомогою авіації, яка не наближається в зону ураження протиповітряної оборони, запускає такі бомби і б'ють по цивільних об'єктах, зокрема хлібозавод, молокозавод, приватні обійстя. І от просто зранку була знов така атака, і уражено селище Львове, де просто серед вулиці, серед приватних будинків пошкоджені самі будинки вибуховою хвилею і здорова вирва. Пані Наталю, а звідки злітають ось ці літаки, які запускають бомби по нашому півдню? З тимчасово окупованої території, зокрема, є старти із Кримського півострова, в тому числі, а для нанесення удару вони заходять з напрямку Новоїков. Наскільки, на вашу думку, в принципі, це раціонально використовувати от таке доволі дороге озброєння для того, щоб просто руйнувати цивільну інфраструктуру? Чи в них настільки багато цих бомб, що вони можуть їх не рахувати?
Їм зараз необхідно переключити увагу світової спільноти, в тому числі і свого внутрішнього споживача інформновин, на те, що їх потужність залишається при собі. Тобто, що вони не втрачають потужності, вони мають потенціал, оскільки ракетного потенціалу критично мало. І вони зараз намагаються його компенсувати ось такими ударами, керованими авіаційними бомбами. Наскільки зараз Херсонщина та сама взагалі придатна для того, щоб мирні жителі там хоч якось підтримували адекватне життя? Чи ви б радили їм все-таки евакуюватися в цій ситуації? Безпосередньо прибережна смуга населених пунктів все ж таки, скоріш за все, найпотужніша евакуація потрібна, тому що туди долітає, прилітає і часто, і евакуація там дійсно організована, вона проводиться, але люди настільки готові залишатися і піднімати економіку свого регіону, настільки вірять в сили оборони України, що не дуже охоче все ж таки звідти виїжджають. А ворог зі свого боку, зокрема, активізує і той потенціал озброєння, який вони позалишали, уходячи з правобережжя. Тобто вони навіть зараз, усвідомлюючи, що Херсонщина – це ж таки аграрний регіон, і виходячи з пори року, зараз активізована сільськогосподарська діяльність, вони прицільно б'ють по сільськогосподарських площах для того, щоб активізувати замінування і шкода була в рази більшою. Пані Наталю, ми дуже дякуємо, що ви приділили нам час, що поділились інформацією. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Дякуємо. Нам допомагала. І це ще ж не все. Не все. Я ще додам, що там же поблизу Півдня, ну це фактично Південь, хоча інший, напевно, оперативний напрямок, йдеться про Мелітополь, зараз я його знайду. Трохи південніше, ага. Так, ну що ж тут? Ось він, да. Ага. То останнім часом повідомлялося про кілька потужних вибухів на території міста та поблизу нього, як повідомлялося, поруч з казармами окупантів. Да, це коледж, як який нам захопили окупанти, так. А потім, мабуть, вони розповідали на своїх пропагандистських ресурсах про те, що українці обстрілюють навчальні заклади, але ми розуміємо, що як вони використовують ці навчальні заклади, і сподіваємось, що там все-таки їм тепер дуже незатишно, і вони перестануть це робити. І, в принципі, їх не буде на нашій території, але для цього нам ще треба буде постаратися. Ну, власне, така зараз картина ситуації на фронті. Напевно, на цьому у мене все. Ну і резюмуючи, поки Саша йде займати своє місце в студії, резюмуючи, давайте зафіксуємо, що, ну, як повідомляє там британська розвідка, в Бахмуті кількість штурмів зменшилась, так? Але артобстріли продовжують відбуватись на тому ж рівні. В Авдіївці штурми не зменшились, але зменшились артобстріли. Ось пані Гуменюк нам розповіла, що почастішили авіаудари на півдні. Ось таке маємо, будемо за це стежити далі в нас по курсу. Зброярня. Угу. Отже, в зброярні у нас сьогодні просто класична класика. Це AR-15, чи як більш звично для наших, можливо, глядачів, AR-15. Тобто це платформа стрілецької зброї, на базі якої це і американські карабіни М4, які зараз на озброєнні американської армії, і дуже-дуже багато цивільної зброї, і не тільки цивільної. Тобто це те, що нас очікує дуже скоро, перехід, він вже почався, перехід нашого війська на цю платформу, тому що, ну, ми розуміємо, що автомат Калашникова – це, по-перше, застаріла штука, по-друге, ми його не виробляємо, принаймні в тих кількостях, яких потрібно, і єдина дорога – це до визнаного світового бестселера. Так, класичніше, мабуть, і не буває, так ще їх називають арками. Трохи цікавинок вам докину для розуміння
цієї гвинтівки. Одна з популярніших гвинтівок 20-го століття з'явилася завдяки розробкам знаменитого конструктора Юджина Стонера. На секундочку. Тобі це щось не каже? Аби щось. Ні. Бойове хрещення отримала під час індонезійсько-малайзійської конфронтації 62-66 років. Світову популярність набула, звісно, під час В'єтнамської війни. Станом на зараз, друзі, найбільш популярними гвинтівками в США є якраз AR-15. Кожен 20-й, це, ну, представте, кожен 20-й дорослий американець, а таких близько 16 мільйонів людей, має щонайменше, оце мене дуже дивує, щонайменше одну AR-15 у себе вдома, і це дані Washington Post. Там вже як одну купив, то далі зупинитися важко. Неможливо, так, це як з татуюваннями. Далі, ще AR-15 входить в топ-5 найпоширенішої стрілецької зброї. Перед ними йдуть, для мене це дивина, гранатомет РПГ-7, чомусь в стрілецьку зброю ввели. Ну, його стрілецька. 9 мільйонів. Кишенькова артилерія. Ну да, 9 мільйонів одиниць, а AR-15 8 мільйонів одиниць вироблена. Перед ним ще йде УЗІ, рушниця Ремінгтон, ну і власне АК-47, але мається на увазі в усіх його модифікаціях. Ну цікаво ж. Звичайно. Хто нам про це розкаже? А нам про це розкаже Андрій Забєл, автор YouTube-блогу про зброю. Пане Андрію, добрий день. Вітаємо. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, хто ви є? І чому ви так зацікавлені в цій зброї? Ну, на теперішній момент я є мобілізованим бійцем ЗСУ, я офіцер ЗСУ, але я був ще до війни навіть, скажімо так, любителем, поціновувачем зброї. І свого часу, коли стала така можливість, то я собі придбав першу свою AR-15, ну, звичайно, це не вона, це вже цю, яку я склав собі окремо. А в мене, насправді, як ви сказали, як мінімум одна гвинтівка є у кожного американця, а в мене їх мінімум дві. В калібрі найбільш поширеному, це 223 калібр, або 5,56 армійські зразки. І, ну, так склалося, у нас на ринку в Україні є варіант саме от AR-15. Чим вони відрізняються від армійських зразків? Тим, що вони можуть стріляти тільки одиночним вогнем, на відміну від армійських зразків, де можна стріляти чергами. Але калібр можуть пережовувати ці наші AR-15 і цивільний 223, і навіть армійський 5,56. А от цих от гвинтівок така величезна кількість варіацій, навіть зараз, коли вони в дефіциті, то, в принципі, доволі різні модифікації можна придбати. От взагалі, на що, на вашу думку, варто звертати увагу? Чи там основа та однакова, а далі вже залежно від смаку? Чи є суттєві якісь моменти, на які варто звертати увагу? Практично нема. Основа дійсно одна, це AR-15, і всі вони на базі одній складаються, а вже кожен, наприклад, може зробити під себе гвинтівку. Наприклад, в мене вона була не в такому вигляді, це я повністю фактично склав навколо магазину, який придбав, базу, можна так сказати, AR-15. Окремо я придбав ось цей апер, так званий, він був разом із стволом, із апером, стволом, цівкою, але це я вже теж замінив. І є дві такі найпоширеніші схеми AR-15, це та сама, яку Стоунер свого часу винайшов, він її створив, це газова система DI, так звана, тобто коли частина газів потрапляє із ствола в ствольну коробку і таким чином працює автоматика. Тобто працює відхід затвору і здійснюється цикл перезаряджання гвинтівки. Тобто досилається наступний набій і можна здійснювати постріл. А в даному випадку у мене ця гвинтівка майже, можна сказати, родичка автомата Калашникова. Тобто тут не DI-система, а газ-пістонна система. Тобто гази в коробку не потрапляють, а працює короткий шток, короткий хід цього штоку. Всі гази стравлюються в передній частині зброї, ось тут, і
Таким чином не забруднюється ствольна коробка всередині, не так сильно, скажімо, забруднюється, як звичайна DI-система, тобто її менше треба буде чистити, знову ж не так сильно перегрівається, як звичайна система. Тобто така невелика різниця, а так, в принципі, на 95% це майже одна і та сама арка порівняно з іншою. А від довжини ствола, я знаю, що просто для цивільного ринку він не може бути коротшим за, ну, точніше, вся довжина зброї не може бути коротшою за певну 70 кількість. Сантиметрів. Так. От все-таки, який би ви радили, наприклад, обрати 20 дюймів, 21 чи більше? Чи... Для якого користування? Так. Для побутового? 21 для такого калібру, 21, ну от, скажімо, армійська М16, вона має стандартну довжину ствола 20 дюймів. Таку у нас майже ніхто не використовує, і кожна довжина ствола, вона під певні задачі. От, наприклад, у мене цей карабін, до речі, ще є різниця, що гвинтівки з довгими стволами називаються саме гвинтівка, а з коротшими стволами називаються карабінами. Той самий М4, у нього довжина ствола 14,5 дюймів, називаються вони карабіни. А М16 – це вже гвинтівка армійська. Під певні задачі, скоріш за все, довжина ствола йде, наприклад, там для якихось спеціальних підрозділів, які можуть працювати в містах, в приміщеннях і так далі. А з більш довгими стволами потрібні гвинтівки, які можна буде стріляти на більш дальню дистанцію. Наприклад, ось це в мене теж, можна сказати, саморобна гвинтівка. Тут я замінив ствол базовий, який я придбав карабін в зброєвому магазині. У мене ствол стояв 16 дюймів. Американські гвинтівки, які зараз на наш ринок надходять, в основному мають таку довжину, і це теж пов'язано з американським законодавством. У них, коротше, з одного боку не можна, у них вже там пістолет називається, така гвинтівка. В даному випадку я, ну, збираю собі, можна так сказати, напівснайперський комплекс, так він виглядає, з глушником, довгий 18-дюймовий ствол тут, довга газова система, до речі, це для того, так само як в М16, для того, щоб більш м'якіше працювала взагалом сама система, не така сильна була віддача, і взагалі для зручності стрільби. В даному випадку це більш так спортивна система. Я тут замінив ОСМ, замінив буфер. Ну, практично вона має в собі тільки те, що лишилось з магазину в мене, тільки корпус, який є номерними, і ствол теж номерний. Все інше я фактично вже замінив під певні задачі. Тобто коротка зброя йде для стрільби на більш короткі відстані, а з цього я планую стріляти на більш довші, там, 300 плюс метрів. Кажу, не знаю, як спортивно виглядає вона, ну, з психологічної точки зору, ну, м'яко кажучи. Пане Андрію... Ну, це зараз ви показуєте карабін, так, це цей карабін, зараз у нього знятий глушник. Так, це повністю зараз цей карабін мій. Ось цей приціл, коротенький є, це призма трьохкратна, тобто з ним можна стріляти від, наприклад, 25 метрів, і на 300 метрів я стріляв, влучає навіть з таким невеличким стволом. Тобто проблем нема, але все-таки ось ця гвинтівка планується на зараз просто важче знайти, скажімо так, рубежі більше 300 метрів, треба їх пошукати. Пане Андрію, от мені здається, це найважливіше запитання для глядача, яким переймається весь інтернет, багато списів зламано, навіть важко порахувати. Що краще? Калашніков? Ну, бо його апологети кричать, дивіться, його ж найбільше в світі виготовлено. Я ще чув. Так, з Калашникова можна ж без приклада стріляти. Все да. Сиплеться, вам, мовляв, з арки без да. приклада не постріляє. Інші опоненти кажуть, ха, виготовлено багато. Та просто виготовлено багато, тому що на халяву всім роздавали. А якщо так. Там, наприклад, скільки куплено, то це бельгійська ФН, так, там Хестраль.
Естраль, точніше. Якщо порівняти оці дві платформи Калашников, якби він не був оновлений, і платформу R15, все-таки ми знаємо точно, це незаперечний факт, що вона точніша. А от щодо надійності, то тут багато буває маніпуляцій. Насправді, можливо, ви в бойових умовах використовували одне і інше. Що могли б, як би могли їх порівняти? Резюме від вас. Ну, не знаю, на жаль чи не на жаль, я, скажімо так, безпосередньо в бойових умовах не приймав участі, я більше штабну посаду займав. От. Але просто як поціновувач зброї, в мене свого часу, я ще в 2014 році придбав оцей АКМ, це теж протюнінгований, скажімо так, калаш, і деякі люди, навіть коли бачили його на стрільбищі, вони не могли зрозуміти, це питали, що це за зброя. Я трошки його переробив, вніс деякі модифікації, які, скажімо так, не забороняються законом, тобто не можна вносити зміни в конструкцію зброї самої, але в даному випадку це дозволяється. А з приводу того, що чи краще Калашников, ну, люди різні є і хто до чого призвичаєвся. Чесно кажучи, наприклад, якби я потрапив все-таки, мабуть, в окоп, то я б R15 з собою не брав. Тому що, скажімо, такі позиційні бої, туди краще брати щось таке. От в калаша є ці зазори, різні допуски, які дозволяють йому, скажімо, майже з великою забрудненістю працювати і далі. Але багато було вже тестів, на яких показували, що автомат Калашникова іноді перестає працювати навіть раніше, ніж М4. Тобто засипали і брудом, засипали піском М4, і працювала вона краще, довше, ніж автомат Калашникова. Але знову ж таки, це кому як пощастить і як, до речі, власник доглядає свою зброю. Тобто все одно треба чистити, доглядати періодично, і вона буде працювати навіть при якихось забрудненнях, тобто проблем там не буде. А з точки зору саме влучності стрільби, зручності, більш можливості вносити якісь зміни, тюнінг, все-таки з R15, я так вважаю, що немає їй рівних на даний момент. Тому я більше переключився все-таки вже на R15. Пане Андрію, дякуємо вам. Дякуємо дуже. Андрій Забіл, автор YouTube-блогу про зброю, нам розповідав про R15, порівнювали з автоматом Калашникова. Ну, а що ж ще? Далі ми будемо порівнювати... Ще цікавіші речі. Ну, принаймні, більш потужні. Воєнтех далі. Російські ЗМІ вибухнули новиною, в якій неочікувано заявили, що, мовляв, їхні модернізовані танки Т-62М не тільки нічим не поступаються західним челенджерам, Абрамсам, Леопардам та іншим, але і, цитую далі, перевершують їх на полі бою ось ці західні танки, що постачаються в Україну. Я б кінець сказав, цитати. Використовуючи мову окупанта, внезапно. Внезапно, так. Очікувати цього було дуже важко. Наскільки це правда і скільки тут правди, якщо вона є, нам розповість Микола Саламаха, фахівець з бронетанкової техніки, підполковник у відставці. Пане Миколо, ми вас вітаємо в програмі «Лінія фронту». Доброго дня. Пане Миколо, тут, напевно, таке запитання, одразу його коротко і не сформулюєш. Я до того, що якщо пошукати в інтернеті тактико-технічні характеристики, приміром, того ж російського Т-62М і танку М1 «Абрамс», то там при бажанні або при відсутності належної кваліфікації може скластися зовсім дика картина. Наприклад, те, що Т-62М – це зразок 1983 року, а «Абрамси» як такі потрапили на озброєння американської армії ще раніше, в 1981 році. І там далі і тому подібне, наприклад, що основне озброєння Абрамса – це все-таки 105-мм гармата, і тільки з певної версії 120-мм, але ж ми знаємо, що
Тільки такі версії зараз є на озброєнні провідних країнах світу. От якщо коротко, наскільки взагалі можна порівнювати для початку, давайте розпочнемо ту дискусію, наскільки взагалі можна порівнювати російський Т-62, з якою літерою він би там не був, і американський Абрамс? Я скажу так, я б не хотів би стати членом екіпажу танка Т-62М в протистоянні з любим танком Абрамс. Ну, в принципі, цього було б достатньо, напевно, але давайте деталізуємо трошки. Значить, танк Т-62М. В порівнянні з Абрамсом керованість раза в два, а то і в три гірша. Маневреність аналогічно, і якщо швидкість танка Абрамс практично будь-якої модифікації по шосе це до 70 км за годину при потужності двигуна 1500 кінських сил, то при потужності танка Т-62М 690 кінських сил це всього-навсього 50 км за годину. Навантаження на механіка водія на 62 декіль, тому що зусилля на важелі повороту мінімум 25 кілограм. Враховуючи те, що доводиться кожну хвилину практично користуватися для того, щоб вирівнювати танк по дорозі, коли рухаєшся, через 4 години руху, тобто через сотню кілометрів, ти вже сам з танка вилізти не можеш, тебе звідтіля просто-напросто достають, тому що якщо ноги ще більш-менш, то руки вже не діють. Це особисті враження через те, що довелося пройти дуже колись давно. На Абрамсі механік водій в напівлежачому положенні, автоматична трансмісія, і відповідно він працює тільки штурвалом, коли необхідно довернути туди чи в одну чи в іншу сторону, зусилля там буквально пальцями однієї руки можна працювати. Це те, що стосується маневреності і рухливості. Що стосується броньового захисту. Уступає 62-ка в модифікації М. Абрамсам, ті, які проходили останню модифікацію, як мінімум 10 років тому назад, і ближче, рази в три. Тому мова про те, що якась там перевага Т-62М над Абрамсами, чи над Леопардами, чи над Челленджерами. Це маячня, причому маячня людей, які ніколи не мали відношення до танків і не розуміють, що це таке взагалі. Пане Микола, але звідси відразу низка питань ще виникає. Ну, по-перше, як ви гадаєте, чи будуть танкові дуелі зараз відбуватись? Ну і звідси ж питання, що, як кажуть, кількість – це теж якість. Ну, умовно кажучи, якщо на «Леопарда» вийде 10, наприклад, та навіть 54-х, так? Ну, це ж серйозне протистояння. Що скажете? Значить, реальні результати такі, що «Леопард» почне вести прицільний вогонь на відстані як мінімум 4 кілометри і ближче. При швидкості танка на полі бою того ж самого Т-54 18-15 кілометрів за годину, ми розуміємо, що на подолання 100 метрів, а 18 кілометрів за годину – це 5 метрів за секунду, на подолання 100 метрів йде 20 секунд. За цей час що «Леопард», що «Абрамс», що «Челленджер» зроблять як мінімум один влучний постріл. Відповідно, 55-ка може стріляти прицільно тільки з місця. Ось той приціл, який демонстрували на 62-ці справа, там максимальне семикратне збільшення на відстані більше 1.5 кілометра. Можна щось розгледіти тільки тоді, коли ти стоїш на місці і коли ти знаєш, в якому місці має бути ціль. Mm-hmm. Якщо ти не знаєш, в якому місці має бути ціль, то ти її побачиш вже на відстані ближче 1 кілометра тільки. А сучасні танки при кратності 12
а тепловізійна техніка, там де збільшення не 12, а 25-50, вони ведуть вогонь в день, точно так же, як і вночі, на реальних відстанях, коли прицільна стрільба дає результати як мінімум 50%. Тобто з двох пострілів одне попадання, з чотирьох до трьох кілометрів, 90% попадань ближче 3 кілометрів. Тому до тих пір, поки Т-54 вийдуть на дистанцію реального ефективного вогню, то там, ну, випадкові потрапляння можуть бути. А так, з 10 машин, ну, в кращому випадку 3 залишиться, а в гіршому нічого не залишиться. Пане Миколо, а давайте ось про що поговоримо. Бо, знову ж таки, тих самих Абрамсів, їх стільки версій навіть зараз на озброєнні стоїть, що навіть, мабуть, фахівцю можна заплутатися, це можна вибачити. А не фахівцю тим більше. Якщо взяти відправні точки, ми знаємо, що Т-62 він вироблявся, якщо не помиляюсь, з 62-го року на озброєнні 61-го, з 62-го по 73-й Абрамс почали виробляти, відповідно, після 81-го, виробляють досі, чи, можливо, скоріше, зараз більше модернізують. Якщо взяти Т-62М, плюс там же ще є Т-62М 83-го року зразка, 2005-го, 2021-го і навіть 2022-го, причому 2022-го значно скромніший і економніший, ніж 2021-го. Коротше, якщо взяти їхню сучасну так звану версію Т-62М, наскільки суттєво вона відрізняється від того танка, що був поставлений на озброєння 1961 року? І з іншого боку, якщо взяти Абрамс перші версії і ті, що є зараз, наскільки це ті самі чи зовсім інші машини? Значить, якщо порівнювати машину 62-го року, та яка пішла в серію, от, і потім позбулася дитячих хвороб, тобто це десь з 64-го року, і брати Т-62М, ті, з яких я стріляв навіть керованою ракетою, от, то це за своїми вогневими можливостями приблизно коефіцієнт 2. От, тобто ефективна стрільба 62-ки 65-го, 66-го року випуску і ефективна стрільба ракетою 62-ки 84-го, 85-го року. Ну, там тільки модернізація відбувалася. В першому випадку це 1600-1700 метрів з місця. В другому випадку це все-таки до 4 кілометрів. От, якщо брати Абрамс, 105-мм нарізна гармата з дуже серйозною оптикою, з тією, про яку Радянський Союз взагалі не міг мріяти, з ефективною дальністю стрільби прямою наводкою до 3 кілометрів, в принципі, воно нівелювалося навіть можливості керованих ракет на 62-ках. А зараз Абрамс з тими тепловізійними прицілами, які використовуються і вдень, і вночі, і з тими оптичними прицілами, з системою керування вогнем, яка враховує абсолютно всі метеорологічні умови, от, дальність стрільби і прямою наводкою 4 кілометри як мінімум, причому це з шикарним результатом. Ще раз нагадаю, що від 4 до 3 кілометрів кожен другий постріл в ціль розміром 2,3 метра на 2,3 метра. От. А все, що ближче 3 кілометрів, це з 10 пострілів 9 в ціль. Що ж, дякуємо вам дуже. Дякую, пане Миколо. Я думаю, всім все зрозуміло. Це був Микола Самоламаха, фахівець бронетанкової техніки, підполковник у відставці. І вкотре російська пропаганда сіла в калюжу, порівнюючи непорівняні речі. Рубрика «Резидент» далі. Замість епіграфа адмірал Джон Кірбі, член Ради нацбезпеки США, на прес-конференції сказав таке: «Ми маємо всі підстави очікувати, що Путін плануватиме інші наступальні операції, коли погода покращиться». Ось така цитата. Про що ми? Обидві сторони зараз майже на максимумі своїх можливостей, тому
можливо, перепрошую за тавтологію, будуть відчайдушні спроби залучити додаткову допомогу від міжнародних партнерів. І ось дослідник та історик Лоуренс Фрідман написав велику статтю, в якій є така фраза, він задається питанням, чи час телефонувати Сі? Ось таке питання ми адресуємо нашому спікеру. Хто з нами? А з нами зараз Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Олексію, добрий день. Добрий день. Пане Олексію, одне питання до вас в очікуванні дипломатичних ривків, які, можливо, так, результати яких ми, можливо, побачимо на лінії фронту. Ну, перш за все, цікавить, звісно, ось таке, перепрошую, можливо, некоректно, паломництво до Пекіну, зокрема. Європейських лідерів. Європейських лідерів в тому числі. Що скажете, чи будуть вони результативними, чи найголовніше для нашої програми, зокрема, дізнатись, чи будуть якісь результати ось цих поїздок, чи будемо ми їх бачити на лінії фронту? Ну, це вже результат самі такі поїздки. Якщо пригадати, що було рік тому, то лідери Франції і Німеччини говорили, що треба підтримувати комунікації з Москвою, і треба підтримувати можливість дипломатичного вирішення. Зараз вони також говорять, що треба підтримувати можливість дипломатичного вирішення, але мають на увазі зовсім інше. Вони мають на увазі, що треба говорити з Китаєм, щоб Китай натиснув на Росію. От ми це бачимо. Вони там будуть говорити про те, у тому числі, щоб у жодному разі Китай не постачав озброєнь Росії, і щоб Китай натиснув на Росію стосовно припинення і виведення військ. Будуть говорити, наскільки швидко. Я не думаю, що ми відразу ж побачимо. Але я думаю, зараз така ситуація, коли і Китай, і взагалі весь світ, і наші партнери, зокрема, чекають і будуть оцінювати ситуацію за наслідками великого контрнаступу, про який всі говорять. Ну от я думаю, те, що там може бути, принаймні, я думаю, можуть Китай переконати французи з Європейською комісією, там таке рішення було прийнято, що Франція буде супроводжувати Макрона, президент Єврокомісії, і вони принаймні переконають у жодному разі не давати Росії суттєву підтримку на період українського контрнаступу. Я думаю, про це вони зможуть донести цю думку. Пане Олексію, а от така є теза, яка в нашому інформаційному просторі просто така протилежні оцінки її, це той факт, що буквально через кілька днів після візиту Сі Цзіньпіна до Москви, де він разом з Путіним оприлюднив спільну заяву, про, ну, який, зокрема, йшлося про неприпустимість розповсюдження ядерної зброї та навіть розміщення на території інших держав. І тут через кілька днів Путін просто бере і заявляє про розміщення. І можливе розміщення. Ну, я б сказав, навіть неможливо, а вже доконаний факт, бо вони обіцяють до 1 липня сховище побудувати в Білорусі російської ядерної зброї. І хтось сказав, що це Путін виконує настанови Сі, а інші експерти, ну, просто от діаметрально протилежно дали оцінку, що це був ляпас з боку Путіна стосовно Сі, бо тут разом вони оголосили одне, а потім Путін просто зневажливо до цього поставився і зробив те, що він хотів. Все ж таки, на вашу думку, що сталося з цим рішенням розмістити нібито російську ядерну зброю на території Білорусі? Ну, ми ще не знаємо, розмістять чи ні. Вони сказали, що будуть готові розмістити. І дійсно операція, оця от інформаційна операція і інформаційна складова цієї інформації, операції з розміщення ядерної зброї, вона добре підготовлена. Вона почалась ще в 21-му році, так, ще до, власне, російського широкомасштабного нападу. І я думаю, я все ж таки схиляюсь до думки, що це сигнал невдоволення. Якщо не ляпас, то сигнал невдоволення з боку Росії стосовно результатів цих переговорів. Хоча
та думка, що за всіма цими ядерними провокаціями і навколо Білорусі, і навколо Ірану, і навколо Японського моря цих там ракетних пусків, за всім цим стоїть Китай як провокатор, і він використовує Росію для створення проблем Заходу. Не можна відкидати таку думку, тому що я думаю, що ні. Я думаю, що Китай більше втрачає, якщо він проводить таку політику. Він просто дуже ризикує, якщо він на це погодився, на таку політику, або обрав таку політику. Я думаю, сьогоднішнє голосування у Раді безпеки, принаймні обговорення, покаже, що правда. Сьогодні обговорюється це питання, сьогодні чи завтра, я не буду там точно говорити, обговорюється в Раді безпеки ООН питання цих планів російських розташувати ядерну зброю в Білорусі. І там зрозуміло, що скаже Росія, зрозуміло, що скажуть наші партнери. Росія скаже, що НАТО так робить, країни НАТО скажуть, що зараз ситуація повністю відрізняється, тому що то було ще до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. А подивимося, що скаже Китай після всіх тих заяв, які були підписані в Москві, на який бік він схилиться, і стане більш зрозуміло, хто за цим стоїть. Інтрига. Так, дякуємо, справді, пане Олексію. Всі разом з глядачами будемо чекати, що хто буде казати. Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами щойно. І попереду в нас ще один спікер з Білорусі. Тому, звісно, питання буде стосуватись Білорусі. Олександр Алєсін, білоруський військовий оглядач, тепер з нами. Пане Олександре, вітаємо вас. Добрий день. Добрий день. Пане Олександре, одне питання. Дуже цікава ситуація вимальовується. Ми з вами неодноразово мали розмову і в рамках національного марафону, і в рамках нашої програми «Лінія фронту», де розмірковували на тему того, що Лукашенку цікаво за гроші допомагати Путіну в тому числі, тому що, мовляв, санкцій на Білорусі набагато менше, і це дозволяє використовувати певні шпарини. Тепер у випадку, якщо Лукашенко таки там дозволить завести ядерну зброю, Білорусь обкладуть санкціями, як кажуть, саме «нігарюй». Де тут інтерес? Чи піде, зрештою, на це Лукашенко, на вашу думку? І чи він справді щось вирішує в цій ситуації? Я би таку гіпотезу розвив. Обратіть увагу, що до того, як розрішити Російській Федерації розмістити на своїй території ядерне оружие, вірніше, навіть попросити, він з'їздив в Китай, він з'їздив в Іран. И, в общем, вопрос в том, чего же он там добивался, чего же он там хотел. Думаю, не просто поздравить Си Цзиньпина с избранием в очередной раз на пост председателя КНР. Скорее всего, речь шла и о поставках в Беларусь высоких технологий, прежде всего для производства электронных микросхем. Думаю, что речь шла и о поставках оборудования для производства электродвигателей, аккумуляторов, которые можно использовать для производства беспилотных летательных аппаратов. Более того, стало известно, что вместе с китайскими компаниями Беларусь производит дизельные двигатели такой мощности, которой нет на бывшем советском пространстве, и коробки передач для этих двигателей. Поэтому я думаю, что прежде всего Лукашенко добивался инвестиций от Китая и высоких технологий с тем, чтобы как-то компенсировать тот запрет, который ему устроил Запад. Запрет на поставку высоких технологий, на поставку инвестиций и на поставку технической помощи. И что касается Ирана, вопрос вроде, чем может Иран помочь Лукашенко? Иран заказывает 800 грузовиков БелАЗ. Это годовая программа БелАЗа. Кроме того, Иран выступает заказчиком многих компонентов вооружений, таких как средств ПВО, средств радиоэлектронной борьбы, колесных шасси для вооружения и так далее. Поэтому я думаю, что Лукашенко, очевидно, все-таки сделал выбор.
Он поставил крест на связях Запада, потому что ковришки, пряники, которые дает ему Запад, сейчас его не интересуют, тем более, что их нет. А вот то, что предоставляет Китай, Российская Федерация и Иран, я думаю, это перевесило для него возможности реанімація отношений з Западом. Пане Олександре, перепрошую, Саш, ви вірите в ядерне майбутнє Білорусі? Дуже коротко. Я вважаю, що таке оружие появиться на території Білорусі, тому що Путін все-таки должен очень уверенно показати Западу, що він теж розриває з Западом отношения в області контролю над ядерними вооруженнями. Він хоче произвести давление на общественное мнение западных стран, учитывая, что во многих из них скоро электоральные кампании. Это своего рода информационный удар. К экономическим трудностям добавить еще опасения за собственное существование и благополучие. Чтобы холодок пошел по коже у западного обывателя. Мне кажется, с военной точки зрения, прежде всего, не стоит рассматривать. Это факт информационной войны, рассчитанный на то, чтобы обыватель вступил в противоречие со своими элитами. В Польше скоро выборы, и вот этот шаг Беларуси резко ухудшит положение правящей партии ПИС. А от якщо казати про Путіна, то зрозуміло, що він намагається і далі лякати Захід, от як ви правильно зараз сказали, на мій погляд, бо ну немає чим уже відверто лякати, крім ядерної зброї. А для самої Білорусі це все-таки пряник буде, чи більшою мірою кнут і ну, така ноша посильна, чи може навіть не посильна, але важка? Я думаю, це все-таки плата, яку Лукашенко має заплатити за ті пряники, які йому предоставляє Росія. Звісно, що Російська Федерація збирається серйозні гроші вкладати в Білорусь. Кроме того, продукция многих предприятий Беларусь законтрактована уже на годы вперед. И, конечно, Лукашенко чем-то должен и пожертвовать. Хотя он и говорил о том, что желает получить ядерное оружие на свою территорию. Но ведь распоряжаться этим оружием будет Россия. И юридически это оружие принадлежит России. И даже хранилище, которое базы построят, это будут российские базы. И, в общем, Лукашенко не хозяин. Наверное, он хотел быть хозяином этого оружия, но он хозяином не будет. И, в общем, определять момент, когда что применять, очевидно, все-таки будут в Кремле, а не в Минске. Ми дуже дякуємо, пане Олександре, що приділили нам час. Олександр Алєсін, білоруський військовий оглядач. Дякуємо дуже. Завершував з нами програму. Так, ну, я все-таки переконаний, що застосована ця зброя не буде, і що все це лякалки, бо Путін звик лякати своїх опонентів і конкурентів більше, ніж ядерною зброєю лякати йому нічим. Він вкотре, коли в нього важка ситуація, він дістає цю палицю ядерну, починає нею трусити, але, як ми бачимо, це вже мало кого вражає. Сподіваюсь, дедалі вражатиме ще менше, і весь світ допоможе Україні перемогти цього ядерного, в тому числі терориста. Підписуйтесь на YouTube-канали «Ми Україна» та «Військове телебачення», ставте нам лайки, пишіть коментарі. У нас все. І чекаємо вас наступного разу. До побачення.